Привіт, народ! Сьогодні вирішив засняти відео про автоматику. Стара автоматика від котла. І є в них така болячка, тухнуть. Не держить не термопара, держить, клапан не держить електро, який запитується від термопари. І є в них така проблема, вони постійно окисляються тут контакт. Багато відео є, що треба цей контакт очищати. І тут автоматика може бути різна, в мене стара. Це таке, суть не в тому. Суть в тому, що я теж скільки перелазив, я грішив на цей контакт. Постійно котел вирубався. Батя теж придумав, я був малий ще, батя теж там придумав щось. Прикрутив, розвалюється це все. Коротше, питаюсь так об'яснити. Прикрутив він, термопара прикручувалась. Заходила там в котел. Так. Якось так. І батя цю термопару питався притягнути до чогось, щоб був лучший контакт, але щось я цього не міг поняти раніше. І потім вже коли трошки старший став, добрався сюди, розібрав, і я поняв, в чому ця проблема. Воно мені ще й позапрошлому году посеред зими вона перестала робити і все, і край, і холода на дворі. Прийшлося на друге утро бігти, купляти бігом і міняти. А це вирішив перебрати, думаю, та й продати, чи ж вона буде валятися. А суть в тому така. Всередині... не погубити. Всередині є у нас така... як би це сказати, катушка, да? Вона, термопара запитує там мілівольтами тими якимись, що вона виробляє. Цю шайбу придержує. Ця шайба через такий упор впирає там в клапан. Тут в клапан впирає. Оп, нажимає і держить. От тухне вогонь. Термопара перестає виробляти електроенергію і там мілівольт якісь, там 20 мілівольт чи скільки. І перестає держати ця катушка шайбу. І, естественно, клапан отщелкивается. І газ тухне. Такий принцип. Суть в тому. Так, суть в тому, що тут контакт був поганий. Тут хороший. А от корпус був херовий. Він не пропаяний був нормально. Він вже і скручений був. Я тут його вже пропаяв хорошо 150 ваттним паяльником. Фокусується. Да, так хорошо пропаяв. До того він був не пропаяний. І от, коли закручуєш цю гайку, тут якраз воно стоїть. Оцей втулка проворачується і контакт улучшується. Потім десь відійде, ухудшається. Через той батя і прикручував цю термопару. Прикрутив і за оцю він притягував до труби там одної. І, естественно, він цю втулку прижимав до корпуса. Я тоді цього щось не міг поняти. І от це мені воно цієї зими дало теж тирки. Я щось тоді не зобразив, бігом не було коли. Вивалив бабло, 2500 тоді, звісно. Прийшлося вивалити. Котла зимою, хто буде зимою міняти, нема коли. От так прийшлося вивалити. А от таке, я не знаю, може комусь пригодиться відео таке, бо я ніколи не знаходив. От є така проблема, треба соблюдати контакт з корпусом. От тут ось зараз. Оп, проволочка входить знову з корпусом. От, естественно, круг должен бути замкнутий. Якщо тут контакту нема магнітного поля, яке буде держати цю шайбу. І, естественно, не буде воно держати, газ буде вибивати. От з такою херньою я столкнувся. І мені прийшлося дуже довго, багато собі мозгів прокомпасувати. Зараз пропаяв, склав,
над газом, подержав термопару, пісня держи, все хорошо, все чудово. Ну все, кому був полезний, ставте лайк, підписуйтесь. Буду знімати ще бетономішалку, як я роблю. Все, всім спасибо, всім пока.